No właśnie, możemy na chwilę przejść do języku polskiego. Dzień dobry, witamy w tym podcaście. Moja po życiu буде мета, щоб мої діти не знали російської мови. Вона каже, ви розумієте, що ви спонсоруєте цим самим війну? І, а він каже, це ваші проблеми. Ми написали скаргу на нову пошту. На біса вам російське. Я цього не розумію. До Москви. Ясне, пані пошти, до Москви. І депортувати звідти всіх росіян. Я дуже горжусь цим, що я майже посадила людинку. І я така, моїми руками катати вбили. Дорогі друзі, вітаємо всіх вас знову на нашому сьогоднішньому подкасті. Ми продовжуємо записувати інтерв'ю з цікавими людьми, із громадськими діячами, з активістами. Сьогодні у нас в гостях Інна. Добрий вечір. Привіт. Добрий вечір. Інна. Це я. Розкажи, будь ласка, щось про себе трошки, щоб наші глядачі ввійшли в курс справи. Що тебе привело сюди? Або хто? Мій знайомий привів мене сюди. Мене звати Інна. Я уродженка Охтирки. З початку повномасштабного вторгнення займаюся волонтерською діяльністю. І просто кожного дня прокидаюсь з думкою, чим я можу допомогти, щоб ми швидше перемогли. В принципі, це найголовніше про мене на сьогоднішній день. Чим зараз допомагаєш? Зараз? Сьогодні. Сьогодні я забрала, наприклад, оці сітки маскировочні. Це саме сьогодні, якщо ти... Зараз наша команда займається автомобілями. Ми привозимо для військових автомобілі з-за кордону. У мене просто є привілегія, я можу за кордон виїжджати, тому я їх привожу. Так, привожу автомобілі з-за кордону, ми їх тут ремонтуємо, фарбуємо і на передову. Або ж, якщо машина вже там, але має якісь вади, що не може повноцінно виконувати свої функції, то ми забираємо звідти і ремонтуємо. Чи затратно зараз взагалі бути волонтером? Питання риторичне, але все. Так. На початку було дуже легко, з усіх сторон всі хотіли допомагати. Ми на початку війни жили у Львові, і там загружались гуманітаркою і перевозили в Охтирку. То зараз, якщо я скажу, то мені загрузіть мені машину гуманітарка, це вже буде важче. Мені треба буде приїхати 3-4 склади, щоб мені загрузили якийсь кадік там, чи маленьку машину. А раніше було так, що ми загружали і транспортери великі, і... це просто заїжджаєш на один склад і загружають тебе. А зараз це набагато важче. Це знайома ситуація, тому що ми тут також з початку повномасштабного вторгнення наша організація займалася волонтерством, в плані того, що доставляли гуманітарні вантажі. І ти згадуєш ці перші дні, коли тобі просто з усіх усюд можуть насипати. Mm-hmm. Я, наприклад, організовував, був в Кириківці, сидів перші 2 місяці війни, якраз коли зайшли російські війська стали. Шукав можливості, як туди доставити якісь вантажі харчові. Мені дуже допомогли мої колишні колеги, друзі, знайомі з Польщі саме. Дуже їм вдячний. Фірма Коденьотов, в якій я працював, транспортна компанія. Дуже вам дякую. Дякую. Волонтери долучалися із Кам'янця-Подільського, там, де також був мій колишній колега. Дуже гарний дядько Володимир Драгусевич і кам'янецькі волонтери. Ми нам насипали всього, чого можна. Мука, крупи, каші якісь. Просто приїжджаєш і ти, коли це роздаєш усе, люди дуже щасливі були, бо реально було таке, що в магазинах, наприклад, в селі нічого не було. Угу. Зараз ситуація набагато складніша в плані того, щоб знайти. Так, це правда. А з чим це зв'язано? Просто така сама тенденція, якщо порівняти, була і в 2014 році.
Але на так, початках так... всі хотіли допомагати, а потім потихеньку... А так завжди, так завжди. Це просто був такий пік на початку, це було в тренді. Це ось всі, весь світ підключився, війна в Україні, всі допомагають. І тоді був великий потік. І у більшості людей зараз вони, ну так, ну я ж допомагав, в принципі, ну якось щось уже давав, мені вже трохи набридло, я вже хожу на роботу. А зараз, щоб якусь волонтерку, ну щоб мати якусь чи гуманітарну допомогу, чи обмундирування, чи саме автомобілі, то треба дуже, дуже сильно працювати і мати мотивацію в самому собі, а не в людях, що вони ти, ну, якби дають тобі якийсь вантаж, і ти такий, о, це мене змотивувало поїхати в Охтирку, ну, наприклад. А ти повинен сам все вишукувати, і це, ну, більш енергійно затратно. Але ще ж може бути такий варіант, наприклад, в тій самій Польщі. У мене є знайома Агнєшка Брахач, Агнєшка Блащик. Здається, вони вдвох, в більшості Агнєшка Блащик, займалася харитативною діяльністю, вони постійно збирали речі для якихось бідних сімей. От, і вона весь час казала, ну там були якісь, каже, кошти, я всі ті кошти, що в мене там були, віддала на цю благодійність, і в мене зараз там можна хоч стіни, із стін їсти цю штукатурку, бо в хаті нічого немає. От, і так само ж, кожна, ну, це є такі люди, які, наприклад, останні віддають, а є люди, які всі були, ну, на цьому потоці, що хотіли нам допомогти, як нації, в принципі, через те, що в нас така важка ситуація. Але не кожен може, наприклад, у когось є сім'я, постійно ти ж не будеш віддавати кошти. Наприклад, нам воно їде, ніхто ж, ну, так, дуже багато людей, мабуть, не задумується, що воно не просто так десь береться з неба, а за нього це так актуально. Потрібно. Це дуже актуально, бо ну, люди думають, ну, ми перевозили шлях Львів-Охтирка, то люди думають, що ми просто загрузились у Львові і телепортнулись в Охтирку. І все клас. А те, що нам треба заправити ці автомобілі, проїхати в одну сторону, тут розгрузитися і цьому самому водію поїхати назад на другий той самий день. 1000 кілометрів туди-назад. Навіть більше, 1200, бо ми не їздили Києвом, ми їздили низом, там через Вінницю, Кропивницький, ну, щоб об'їжджати Київ. Тому 1200 в одну, 1200 в другу, і так... ну, і люди думають, що це так все просто. Ну, але все одно оце про кошти. Часами буває, що от є збори якісь, і люди думають, що я не можу там скинути, наприклад, 1000 гривень, я не можу її виділити. Але 100 гривень – це ок. Якщо скинеш ти 100 гривень, ти скинеш я. Люди за кадром скинуть по 100 гривень, це вже буде та тисяча, яку ти, ну, не мог виділити. Ну, тобто... Це вже буде супутник. А, це вже буде супутник, правда. Ну, ми коли збирали гроші, це вже пізніше почала, що ми вже всі свої запаси потратили. І я така, давайте, Боже, будемо збирати вже кошти на бензин. Я запускаю пост в Інстаграмі, що, ну, не пост, я в історіях виходжу. Ми зараз збираємо, зараз хлопці купили свою машину, але нам треба їх заправити, давайте їм допоможемо. І люди скидають. І так, були там і по 5 тисяч скидали, і по 1000. А були такі, що по 5 гривень скидали. І це так само вклад. Це так само, ну, потрібно, що просто якщо багато хто буде, ну, щось зміниться в нього в голові, що ті 5 гривень, це ти не опустишся низько, що ти тільки 5 гривень закинув. Це навпаки, це ти опустишся, якщо ти нічого не скинеш, якби то просто пройдеш мимо, а потім там підеш собі і купиш за 200 гривень бургера, який тобі не сподобається, а 5 гривень ти не мог закинути. Тобто є такі люди, які ну, не цінять цих, якби, як це сказати, що не цінять цих мелочі, яку можна просто в кучу скинути, і це буде супутник. А скільки зараз коштує дорога Львів-Охтирка, наприклад? Це дивлячись, який об'єм двигуна, дивлячись, який розход. Ну, в середньому скільки які ви вам вантажите авто? 3,5 тони чи більше? Зараз ні, зараз ми не возимо гуманітарку, ми зараз тільки автомобілі возимо. Ага, якби, автомобілів. Так, перевозимо. Окей. Добре. Якщо брати чисто автомобіль, скільки буде коштувати дорога? 1007, напевно, 5-7. Ну, просто це дизельні автомобілі з великим об'ємом на 4 колеса завжди. Ну, тобто це в апріорі буде дуже великий розход палива.
А на той час, а це в нас тоді ще було таке, трошки було дешевше через те, що акцизу відмінили, так? Дешевше? Дешевше в плані того, коли ми, наприклад, возили... Розмитнення? Ні. Якщо ми, коли ми возили харчові вантажі, угу. Це ще на початку війни було, що якби відмінили акциз, що паливо саме було трошки дешевше, угу. Щоб не було ну, дуже дорого волонтерам возити. Ми, наприклад, платили, я вже не пам'ятаю скільки, здається, 15 тисяч платили за 3,5 тонни за машину. Точних цифр не пам'ятаю, ні. Але головна думка така, що це коштує. Так. Це реально кошти, але ці всі кошти допомагають нам рухатися далі до нашої перемоги. Тому, людоньки, будьте вдячні. Донатьте за... на ЗСУ. Будь ласка. Будьте вдячні за волонтерську роботу. Донатьте волонтерам і ЗСУ. А чи потрібно висвітлювати свою роботу в медіа волонтерам? Так. Ось з однієї сторони це можуть бути якісь, ну не те, щоб секретні, але інформація, яку б не бажано було розголошувати. Але в другий момент це могло б мотивувати інших людей допомагати та показувати результат. Те, що не треба розголошувати, показувати, що ну, не можна по конфіденціальним якимось міркам, то ти не розголошуй. А якщо ти показуєш, що ти займаєшся якимись справами, то люди до тебе тянуться і люди тобі донатять. Якби це головне. Або навіть от була в мене історія, що пройшов місяць війни, уже почало все стухати потихеньку, ну, якби, як, дивлячись із першими днями, і вже місяць пройшов, вже трохи повільніше це. Почалося, вже тоді ми почали наблюдати, то я виходжу в історіях в себе в Інстаграмі, кажу, що от ми займаємось, машину сьогодні загрузили, продуктивний день, все класно, і ви не спіть, допомагайте, що можете, то робіть, не грошима, так якимсь ділом. І мені написало багато людей, чоловік 5, але все одно. Написала, що чим я можу допомогти. Там, може, я зараз у Львові там поїду, щось заберу, я доступний. Навіть людина за кадром мені відповідала на мої історії і казала, що може допомогти. Він в Охтирці знаходився і казав, що якщо треба там допомога, то він по Охтирці може тут допомагати. І мій брат малий, він на той час був за кордоном, ми його вивезли, і він мені теж написав, каже, як я нам можу допомогти. І ми думали, він був у мене кібервійськом. Він банив всі оці групи, телеграм-канали російські. Ось ці. І він, не тільки він, а він підключив своїх друзів. І я так йому скидала, так, Ваня, оця ссылка. І він такий прийняв. І щось там робив у себе, забанює її. Ну, просто що якщо це буде одне джерело, а вони ж багато дітей було. І вони от у мене були кібервійськом. Тобто кожне, щоб... Ну, хоч що-небудь треба робити, щоб просто йти в правильному напрямку до перемоги. Отак. Шикарно. Чесно, я тобі взагалі особисто дуже вдячний за ту роботу, яку ти робиш, бо мало хто розуміє, що таке проїхати автомобілем із Польщі сюди, що таке його перегнати, скільки це днів в дорозі, скільки за це все потрібно видати, скільки потрібно нервів витратити на кордоні. Це найбільше, це енергію ти собі віддаєш. Так. І все ти робиш просто через бажання допомогти. Угу. А звідки береться енергія потім? Фідбек від? Енергія? Чим наповнюється те, що розтратилося? Насправді, для мене дуже важливо мати збережену країну, і воно мене надихає, що от я бачу, що... Зараз ми там, дуже велика мотивація була, коли почали там Харків, оце от відбивати область, там оце зараз Херсон. І в мене багато знайомих є, які служать. І я, напевно, мотивацію черпаю від них, що вони там зараз їм якісь умови у них гірші, чим я 2 дні їду в машині. Я їду нормально, я музичку слухаю, я собі накрутила печечку, мені все хорошо. Мені добре, я не жаліюсь. Якщо я жаліюсь, то це таке, таке дівчаче понить трохи. Так, оце їду, вже моя спина болить. Я купила свій корсет, щоб спина не боліла. Я собі підтягую корсетик і сижу, моя спинка рівненька, в машині ті їду. Але правда, я не знаю, чи я б виїздила, як оце у нас хлопці на початку війни їздили туди і обратно, туди-назад Охтирка-Львів. Ні, вони в Полтаву їздили. Дезінформація, не їздили в Полтаву, не в Охтирку. До Охтирки не доїжджали.
Але ну, 1000 кілометрів туди, 1000 назад, то я не знаю, чи я б виїздила так. Ну, але 1000 кілометрів, оце як зараз я частенько їжу Львів-Охтирка на автомобілі, то, в принципі, я вже виношу. Ну, мені нормально. Якби я не відчуваю цієї цієї напруги великої, що о, я їду. Я просто не думаю про те, що я довго їду. Я собі подкасти слухаю, і це я буду слухати тоді в дорозі. Якісь книжечки, оце Багряного слухала. Реально Тигроловів. Багряна? Реально Багряна? Тигроловів слухала. Ні, оце, правда. До речі, сьогодні, трошечки назад, у мене було емоційне вигорання. Я лежала просто, це вечором дуже часто таке буває, що ти, тебе так накидає, а потім все одно зранку просипається, все добре. Але один із вечорів мені було не дуже приємно на душі, отак. Мені було так негарно. Слово таке казати саме. Що? Та ні, слово кажу таке, тільки що чуть не вилетіло. Мені було так негарно. Я сиділа в Інстаграмі, і моя знайома гарна є, вона в Сумах, влаштовує книжкові зустрічі. І я так, що в принципі це щось таке різноманітне. Може, я просто вже впала в ту рутину, що мені зараз так важко емоційно, мені треба розбавитись. І я їй пишу, я б хотіла на ці книжкові зустрічі. Кажу, тільки не факт, що я на них прийду, бо, можливо, я буду в дорозі чи справа, але я б дуже хотіла щось з вами почитати. Вони там раз в місяць у них ці зустрічі, і книжка місяця, листопада, обрали Тигролови. Я така, все, супер. Наш земляк. Я хотіла там написати Тигроловів. І сьогодні ця зустріч була на 11 годину. Я до вас прийшла сюди, написала, що вибач, я не можу. Там такі обставини, що я не можу поїхати в Суми до вас, тому що в мене тут справи є в Охтирці. Боже. Я до вас сюди прийшла. Це просто супер. У нас наскільки популярне шоу, що до нас люди все рівно приїжджають. Я пам'ятаю, коли один дома малював на першій школі, то писала там одна особа, чи ми не Тигролові. Я просто чую, вспомнив. Слухай, читала Тигролові. Розкажи, будь ласка, всім нашим глядачам питання, мабуть, яке буде турбувати багатьох. Як не втрапити на гнилу бляшанку в Польщі? Досить. Дуже важко. Ну, просто з того, що розказують, що наші вже все викупили для ЗСУ і вже їздять на Германію, беруть. Але все ще. Але, в Польщі, бувало так, що на початку війни люди якісь не хотіли продавати свої автомобілі, а зараз вони продають. То як ми робимо? У мене, ми жили в Польщі дуже довгий час, і чоловік займався саме автомобілями. В нього було там СТО, в гаражі він займався машинами і купував машини. Тому він орієнтується плюс-мінус в цьому ринку, як розмовляють. От просто у мене, що таке цікавого, у мене мова наукова по Польщі, а в нього така дворова. І його більше розуміють, чим мене. Я гарно розмовляю, але все одно, що якщо домовлятися з кимось про якусь покупку, то я в цьому ділі взагалі ніяка. Ну, що там торгуватися, щось іще, там щось спитати, то я, Дань, це для тебе. Ти займаєшся автомобілями, а я їх перевожу. Тобто на початку, і це весь час моніторингу, ти моніториш, що ок, що не ок, ціна. Чи людина ця перекуп, що у нього цих машин багато, чи це людина від власника, ми забираємо автомобіль. Коли від власника забираєш, то там в ціну ще вкладається емоційна складова, що людина з цим автомобілем вже жила, скільки багато років їздила, ой, це моя ласточка, моя машинка. Вона весь час була сервісована, тут просто жінка на роботу їздила, так. Тобто тут просто воно з досвідом. Але зараз так само буває, що ми купуємо машину якусь, вона гарна, а в Україну заїжджає, і вона ламається щось там в ній. Тому так, якби на 100% не можна знати, що це буде гарний автомобіль. Тобто все одно ти купуєш її і на СТО заганяєш, щоб її підкрутити. І то може через якесь время вона поламатися.
Ну, тому що це автомобілі старі. А скільки за весь цей час було претензій? Боже, одно купують собі нові машини. Оце волонтери, оце заробляють. До нас? Угу. Не разу. Не було? Ні. У мене просто є знайома, не буду називати ім'я, вона так само служить. Угу. Як на початку повномасштабного вторгнення вона конкретно волонтерством займалася. Ліки, харчі для людей, все так само свої кошти витрачала, їздила під кулями, реально під кулями для того, щоб доставити громадянам їжу. А в підсумку її просто засрали, вибачаюся за мій французький, і сказали, що вона собі там і квартиру вже нову купила, і скільки коштів на бідних громадянах нажилася, що це взагалі капець. Тому волонтерство – це класно, волонтерство – це дуже потрібно, необхідно нашій країні. Але я не знаю, як стосовно до тебе, чи отримуєш ти той рівень вдячності від громадян, який він би мав би бути? Від громадян, насправді, я не чекаю тієї. Багато не очікуєш, да? Так, тієї вдячності, бо у кожного своє, кожен думає про своє. Я, напевно, маю якийсь такий фільтр до цього вже. Тобто, недавно була така ситуація, я їздила, шукала колеса зимні на машину. І думаю, так, в мене 4 тисячі гривень, мені треба купити зимню резину з тим, що один колесо стоїть 2,5. Мені треба купити 4 колеса, в мене 4 тисячі гривень. Все. Я їду в одну точку, в другу точку, і я їздила зі своїми подругами, вони просто, їм нічого було робити, у нас вони катались. І ми оце приїхали на... В одне із місць, отак, не буду казати куди, в одне із місць приїхали, і кажу, мені треба отак-отак. Так хто? Я скільки колес уже роздав на початку війни? І він якось прям, що я в нього прошу ці колеса, і він як будто на мене наїхав, що, а де вони були? А то розкрадали, а то роз'їжджали. І такий весь агресивний. І я така, я розумію вас, я з першого дня займаюся волонтерством, я все розумію, хто там їздить, хто куди ходить, хто що продає. Я все розумію. І, з моєї сторони все було ок. Якби я просто почула, що людина біля мене, яка, можливо, я її взяла за якісь емоції, і він якби агреснув. Але я цього не восприйняла. Ми сідаємо в машину, і мені каже моя подруга, він так на тебе наїхав. А я кажу, так я цього взагалі не відчула. Просто, що в мене стоїть уже фільтр на цих людей. Ну, що, в принципі, все добре. Ну, це... Якщо кожен раз так емоційно переживати за те, що тобі людина скаже, що я ж помагав, а нічого нема. Або коли ми возили волонтерку, багато вантажу продуктів в Охтирку, навчатку для населення. І якось впливало так, що я лівим людям просто казала, що от ми ж волонтерку возили. І вони, що? Та я не разу ту волонтерку не получав. І що ви возили там? Я, слухайте, це не мої проблеми. Ви не записались в списки. Я приймала кожен раз, що мені кажуть мою адресу, що я погано привезла, я погано вожу за рулем їжу, чи я там іще щось. Люди добрі. Сядьте ви, зробіть так. Я стараюсь їх від себе відкидати просто ці емоції неправильні. І так ото й мотивуюсь сама з себе. Ні, чисто конструктиво сприймати, остальне все. Так, якщо я їхала в машину, то да. Конструктив я прийняла, що я неправильно їжджу. Але так ніколи не було. Я нормально вожу. Це дуже мало часу, кстати. Півтора роки я тільки за рулем, але вже скільки об'їздила. Багато людей, скільки не... А є взагалі статистика, скільки вже машин перевели? Я перевезла через кордон, напевно, 6 машин, що прям, я перевозила. А ще багато машин було, що ми в Україні купували. В цілому загальна кількість? Може, з 15. Десь так. Це з тим, що... деякі автомобілі самі хлопці купували, ми просто їм допомагали їх доставити. Деякі автомобілі ми просто, сидить чоловік мій в інтернеті, дивиться, на цих площадках. Гарний варіант. Мото-мото? Та різні. Може бути. Marketplace. На різних площадках він сидить. І ось автомобіль, який точно буде потрібен. Ми його купуємо,
комусь він потрібен, і ми його просто віддаємо, якби за свої кошти. Та декілька машин ми просто якби купили і віддали. І в цьому є проблема, тому що моя родина, у нас є два магазини продуктові, які вже дуже багато років знають нашу родину, багато хто в Охтирці. І то, ну, і є так, що ти просто заробляєш ці кошти і віддаєш, а люди тоді, ти ж гуманітарку продаєш. І нам не можна, наприклад, на оптових базах купувати продукти, які там, ну, які з іноземними написами. Бо скажуть, що ми продаємо гуманітарку. Тому ми тільки українські треба нам купувати. І такого, ну, якби ніколи не було такого, щоб якось ми навіть подумали в ту сторону, щоб продавати це. Але, ну, я впевнена, що у людей навколо це в голові зароджується. Ні, ну так багато каже, про тебе казали. Хоча якщо чисто з точки зору бізнесу порахувати, там, ну, багато заробити на ній не можна. Ну, це... У нас багато ж історій було по Охтирці, що, наприклад, приходили люди і дивились, ага, таке саме було в гуманітарці. Да, було, я про АТБ чув, казав, що от АТБ вже торгує гуманітаркою. Він каже, ну таке неможливо, просто АТБ – це велика компанія, якщо їй втрачати репутацію за одного якогось, це невеликий дохід для АТБ, гуманітарка якась, а втрата судові розслідування – це для них буде крах. Тобто, ну ніхто не буде ризикувати. Це правда. Ну, це просто логіка. Але за це саме просто, що можуть люди подумати. І кажуть, треба люди, які прийшли з Совка, з 50+, некоторі навіть 40+, і от в них такі, вони з повною впевненістю розповідають такі от. А саме обідно, що деякі люди своїх дітей цьому навчають. Ну, що далі, ну, в голові у них зараз немає таких думок, що це неправильно так мислити, і я буду дітей своїх навчати далі, що от вони погані, і влада погана, і всі вокруг проти нашої сім'ї. Ну, якби я не маю на увазі свою, а якісь люди, ну, так чи, що ми проти нас. Ну, всі проти нас. Ну, всі погані, ми хороші. Я тут більш оптиміст, бо дивлячись на нашу молодь, яка приходить і до нас в молодіжний центр, з якою ми постійно спілкуємося, вони набагато більш свідомі, ніж... Це люди відкриті до світу. Вони, так, вони набагато більш свідомі, ніж ми, наше покоління, і в 10 разів свідоміші, ніж, наприклад, наші батьки, дідусі. Тому що вони вже можуть бачити картину світу з іншої точки зору. Не тільки, наприклад, як було про Радянському Союзі. В тебе були закриті кордони, ти не знав, що робиться десь. Вам всім казали одне й те саме. Ось отак має бути, так правильно, іншого не існує. От, у нас вже, так як з 90-х років кордони, скажімо так, відкрилися, вже люди побачили світ краще, почали вже мислити. То зараз молодь вже прямує саме до демократичного суспільства. І просто так зайти і сказати, що в АТБ торгують гуманітаркою, так не вийде. Потрібно якось додати 2 плюс 2, зрозуміти, які є правові підстави. Ну, можна розібратися. Навіть просто підійти, покажіть, будь ласка, документи на цей товар. Все, вони, ну, було ж таке. На базі десь у нас, здається, хтось щось таке було, я читав, здається, в Фейсбук. Люди приносили, показували документи, немає питань. Все, вони цей товар купили, немає нічого. Що, у нас до війни не продавалися товари з тієї самої Польщі? Так, це правда. Але так само, якщо б було б неправильно, ну, якби щось вони перепродавали так, то люди б з цього зробили, ну, все, так, ну, розпространили це в інтернеті, що от там продають. А якщо, ну, зачасту так. От ти кажеш, дайте документи, вони тобі показують, вони, ага, хорошо, і пішли собі. Да, а якщо були не так, то вони б вже, що негативно, ну, все негативно, оце б тоді, ой, вони розпродають, ну, що продають. Мені здається, це менталітет такий стався, і він існує в нашому суспільстві, що от щось таке, десь хтось вкрав, десь хтось якийсь зрадобу. Позор. Ні, не по, в цілому якась така жовта преса, от людям це цікаво. Якщо просто щось, ну, звичайна інформація, ну, там, оказується, в АТБ не торгує, це не цікаво, що тут цікаво. От АТБ торгує гуманітаркою, це треба сусідам розказати, треба всім репостнути в Фейсбуці. От чомусь це людям подобається, і вони це розносять, як вітер, от такі новини. І люди, замість корисної інформації, яку потрібно б розносити. Люди от нашого, того, що, ну, погана сторона менталітету, не вміють робити гарні відгуки і компліменти якісь. Що от тобі щось сподобалось у ресторані, то ти, ну,
Якщо, ну, дивіться, сподобалося, не сподобалося, ти більше напишеш, що тобі не сподобалось. А якщо сподобалось, ну, це норма, ладно вже. Ну, а якщо не сподобалося, напишеш такий текст, одну зірочку поставиш і все. Ну, ти будеш думати про те, що там щось погане. А якщо щось добре, то ти, та ладно. Це ж так, типу, і має бути. Ну, але, наприклад, от від себе можеш сказати, ти побувала в декількох країнах світу, чи тільки, так, декількох. Ти вже бачила різні сторони суспільства, наприклад, як різні громадяни різних країн реагують так само на такі ситуації, що потрібно або лайк поставити, або дизлайк. Тебе вже є ширше сприйняття, і приїхавши сюди, ти ж по-іншому мислиш. Угу. Так само. Це правда. От зараз тобі більше хочеться про позитив? Так, щось гарне. Правда, я якось стараюсь щось позитивне знаходити. Просто я колись в Польщі шукала роботу, прийшла, і мені з мною проводили співбесіду, і якась замотивована жіночка дуже. Вона мені казала, що от в мене так, що я завжди на якусь погану ситуацію придумую, що гарно з цієї поганої ситуації було. Ну, все одно, щось якісь там три пункти, щось не гарне, але щось гарне, ну, було. І я якось собі, може, це було дуже давно, я якось закарбувала собі це, якби це бачення, і стараюсь все одно із поганого щось гарне знайти. І то мені якось, ну, щось мені принесли погану їжу, ну, то я вип'ю доброго компотика, наприклад. Ну, і мені компотик буде добрий. Ну, тобто я не скажу, що це, може, яка недобра їжа мені принесли, всім буду розказувати, туди не ходіть. Я скажу, там такий добрий компот, поїдь, ну, п'ють компот там попити. Ну, наприклад, як, ну, до прикладу просто, що я стараюсь шукати гарне у цьому, у цих злих часах. Їжа не гарна, але через мої відгук туди більше ніхто не піде. Це позитив. Так, позитив. Добре, що не тільки я одна. Ні, після мене вже ніхто не перечепиться. Так. Або там мені сподобався дизайн в цій кав'ярні, чи там красиві чашечки. Ну, типу, якби щось таке гарне я стараюсь знайти. Може, я просто така трошки романтизую цю, ну, це суспільство. Моя просто дуже гарна подруга є у Варшаві, Надя. Я знаю, що може, ти подивишся це відео. Вона, ну, от вона живе отак, як в поезії. Отак, ну, живе, як будто свій останній день. Знаєш, ну, от все у неї так гарно. І мені от подобається від неї це начерпувати. Психосоматика. І може, я навчилась у неї цьому, що от все одно, в поганому я знайду щось хороше. Ну, може, це з часом буде, що проаналізуючи, я знайду щось гарного. Ну, я розумію Надю, бо я так само оптиміст. Да. Шукаю тільки позитивні сторони. Ну, як, не тільки позитивні сторони, але в більшості mm-hmm. випадків. Тому так, я їй передам. До речі, власне, я знайомий. Це та людина, про яку ти постійно кажеш, що він за кадром. Владислав Люберець. Да. Наш режисер, відеомонтер. А тут фотка появиться. Нічого не появиться. В першому випуску не появилася ніякої фотографії, коли Міша сказав, що появиться фотографія. Кстати, чого? Нічого не появилося. Це все обман. Але я не знав цього. А ти не дивися ваші подкасти, значить, да? Навіщо дивитися подкасти тому, хто на них сидить? Так. Присутній. Нічом. Я коли давала інтерв'ю на радіо, то я переслухувала себе. Мене, ну, якби я... Є такі люди, які соромлюся, типу, свій голос, там, чи як він буде виглядати. Мені навпаки треба подивитися і щось там проаналізувати, чи щось там в майбутньому. Наприклад, не казати «тіпа». Але я на польському давала інтерв'ю, тому там немає таких слів, паразитів. Там не було тіпа. Коли переслуховувала свій голос, але можна ж було вставити на польський. Тіпа. Ні, там по-іншому трохи переводиться. А такі штуки, як... Ну, власне, так. Буває, так? Так. No. Оце так само. Оце «но», це в Польщі є таке, ну, паразит, типу, ну, я тебе слухаю. Ми, до речі, всі троє
були в Польщі. Тому ми розуміємо, про що йдеться. Четверо. Четверо. Так тут поляки, діаспора зібралася. Так. Треба було все ж таки проводити це інтерв'ю на польській мові. Було б дуже цікаво. У нас би аудиторія польська з'явилася. Ну, власне, може ми на хвилі пішеч до язику польського. День добрий. Вітаємо на тим подкасті. Можете це вирізати пізніше. Мам велике сумління, що всі українці нас зрозуміють. Але більшість, ну добре, не більшість, ще кілька осіб, напевно, з тих, хто буде оглядати цей подкаст, напевно, були в Польщі. І це ж я там зрозумію. Не буду мовити, але вона мені є потрібна то. Файна реклама нашого подкасту, нашої спільності, нашого міста. Дякую. Дякую, Польсько. А ви маєте там якісь там курси польського, не? Чи вже не? Już się skończyło. Już się skończyło. No niestety. Właśnie na tych kursach języka polskiego byście nauczyli tak rozmawiać. Nada zrobić dubbing. Dubbing czego? Dubbing to переклад. No, nie, to nie subtitry, to same głosowy переклад. Aha. A kto озвучивать буде? My poprosimy Володимира Остапчука. Щоб він нам перевів. О, Боже. Чого, Боже? Ну, бо він, мабуть, уже скрізь перекладає. Ну так, це ж зірка дуже велика. Ні, ну то я знаю, бачу, але я не думав, що він зараз там прям десь... Я теж не знаю, чим він займається. Я колись чув претензію від якогось свого знайомого, він казав, що в нас уже просто одні й ті самі люди все перекладають. Угу. Одні й ті самі люди. А, до речі, якщо ти підеш в кінотеатр в Європі, будь-який, 80% фільмів, вони йдуть мовою оригіналу, а в тебе тільки знизу субтитри, на які тобі так приходиться дивитися, щуритися, щоб... Мову, яку ти не розумієш. Ні, але є польський дабінг, це коли один голос тільки. І мені це так подобається. Страшне. У мене Netflix родина польська, і зачасту там є польський переклад. Це тільки одним голосом. Отаким голосом він розмовляє без емоцій, без нічого, просто отак. Але на фоні ти чуєш оригінал. І коли ти польську мову просто сприймаєш і не перекладаєш це в голові, то ти чуєш тільки оригінал. І це дуже класно. Ну, якби я, коли обираю мови, то я, звичайно, в першу чергу українську. Але якщо немає, на жаль, української мови в деяких фільмах, то я обираю польський дубляж. І взагалі класно. А як ти зараз ставишся до російської мови, ну, скажімо так, у фільмах, музика? Дуже негативно. Я категорична в цьому. Якщо, чи було правильно зараз взагалі заборонити російську мову в... На державному рівні? Так. Я думаю, так. В фільмах, музиці, в... Так. Здається, вона на державному рівні. Ну, я маю на увазі, щоб взагалі, типу, як... Ну, але це потрібно, щоб людям дійшло. Це, дивіться, ми в повсякденному житті розмовляємо суржиком. Але зараз добре, що ми переходимо на українську мову, але це лагідний перехід. Це не так, що... як було розстріляне відродження, розстрілювалося, що українською мовою розмовляєш. Але тут так легенько ти переходиш. Ти деякі слова в своєму повсякденному суржику заміняєш на український. Це вже все одно лагідний перехід. А от в тих... Ну, Валуївський циркуляр, там було купу часів, так, коли забороняли прям тоталітарно. Ми 300 років жили під російською окупацією. Просто чому ніхто, якщо є такі приклади, і при тому в великих кількостях заборони української мови, то що, коли намагаються заборонити навпаки російську, багато хто так реагує, тобто що це неможливо. Я думаю, що тоді теж так було. Ну, але зараз забороняли. Просто, що є інтернет, і це все... ну, на одного донях ти можеш це бачити, як це відбувається. І ну, як повернемося до того, що я думаю, в один момент, я думаю, що це був перший тиждень війни, я музику не слухала, напевно, місяць. Ну, мені просто воно не йшло. Я не могла собі дозволити взагалі якось радіти. Ну, це максимально був
ну, відверто неприємний досвід взагалі перший місяць, та взагалі, ну, якби і зараз, якби зараз ми трошки повертаємось до чогось нормального, але на початку взагалі ти не мог собі нічого дозволити гарного. І тоді я якось випадково в першу неділю війни я зайшла на свій Apple Music і просто повидаляла всі російськомовні пісні. І деякі, якби, може, я знаю, що це виконавець російський, але пісня англійською мовою теж видаляла. І якщо український виконавець російською мовою пісня, теж видаляла. Ну, тобто мені просто неприємно приймати цю мову. Я моя по життю буде мета, щоб мої діти не знали російської мови. Мені здається, що це просто буде найкращий подарунок для мене. Я просто не буду їх вчити, не буду їм просто давати доступ до тієї мови. Як ти думаєш, суспільство з часом буде змінювати свої думки, чи буде так само настроєно, як зараз, наприклад? Але вже ми маємо прогрес. Ну, прогрес так, але воно з часом все одно, як показує досвід 2014 року, все забувається, всі починають сприймати, як наче нічого не було. Чи буде зараз таке, чи все одно, чи люди будуть настроєні категорично? Я думаю, що ні, бо тоді ми мали рамки областей, де була війна, а де було спокійно. А зараз вся Україна в неспокої. Тому якби на всій території... Я не думаю, що це забудеться так швидко, як, наприклад, це було з 2014 року. А ти зараз чуєш, наприклад, йдучи на вулиці або якісь автомобілі, які проїжджають повз, і в них грає музика російська? Музика, так, я це чую. Як ти до цього відносишся? Я навіть часами реагую на це саме людям. Я лагідно агресую в їхню сторону. Кажу, що ви розумієте, що ви тим самим спонсоруєте війну, ви ховаєтесь в підвалах, а потім слухаєте російську музику і спонсоруєте ці ракети. І вони: «Ти що? Та ні, та все нормально». І я: «Ні, нормально, ну, нормально було, може, колись давно, от тоді було нормально, зараз ненормально». Це категоричність уже, що не можна слухати російську мову. Так само не можна слухати блогерів, дивитися блогерів російських. Моя подруга недавно ходила на Нову пошту. Я навіть можу це озвучити. Нова пошта 4 у нас тут знаходиться недалеко від нас. Так. І, каже, я звернула увагу, що працівник Нової пошти в наушниках і дивиться топліс. Всі дивились, ну, може, багато хто. Топліс – це Ян Топліс. Ян Лоп. Щось там. Ні, не дивились. Боже, просто неймовірний. Раніше був. Щас? Ні. Я не знаю. Я не слідкую за ним. І він, і той працівник дивився відео. Ну, вони якби такі научно цікаві. Коли раніше я дивилась, то мені було цікаво. Зараз мені навіть не цікаво, на якісь цікаві теми, що він там затрагує. Хоча він в мене зустрічається в Ютубі. І вона його перепросила, каже: «Ви розумієте, що дивлячись це відео, зараз ви спонсоруєте війну?» З тим, що вона... Ну, до війни була російськомовна, зараз вона лагідно переходить на суржик, але спросила мене, щоб я з нею розмовляла українською мовою. Якби вона так трошки стає осознаною в цьому плані. І вона каже: «Ви розумієте, що ви спонсоруєте цим самим війну?» І, а він каже: «Це ваші проблеми». Ми написали скаргу на Нову пошту. А він живий залишився? Ну, це риторичне питання, на яке я хотіла б відповісти. Ні, він працює далі на Новій пошті, але ми написали скаргу на техпідтримку Нової пошти через приложення, через аплікацію. І щось там, вони якось переписувалися вже далі з нею. Я не знаю, чим воно все закінчилось, але треба на це реагувати. Ми знаємо, що люди все одно будуть агресувати в твою сторону, але якщо ти будеш першим, то, може, після тебе вже він щось подумає. Так само я зараз відчуваю дуже багато магазинів в інтернеті, які мені пишуть російською мовою. У нас є відома фотографша в Охтирці, яка мені треба було рамки для фотографій купити, і вона мені відповідала російською мовою. Я сказала: «Перепрошую, з російськомовними я не співпрацюю». Вона: «Хорошо, удачі вам».
І так само є якісь магазини, я замовляла ось плащі, плащі військовим. І то вони мені відповідали російською мовою. І я перепрошую, я замовлю у когось іншого. Мені буде приємніше, коли зі мною будуть розмовляти українською мовою. Це такий феномен, знаєш, у тих самих поляків є дуже гарний вираз «Польська для поляку». Угу. І знаю, вони прямо, вони мощні патріоти. Вони прямо і це так само, як, наприклад, уявити собі ситуацію, ти приїжджаєш в Польщу, і ти такий, ні, розмовляйте зі мною на українському. Угу. Правда. Це те саме. Чого сказали, так і не забудь. Він страшно поляка обісив. Вони йому по-польськи, він каже, йому по-українськи. Ні, ну слухай, але якщо об'єктивно на це все подивитися, у нас держава, країна, у нас є своя мова, якій більше тисячі років. У нас є свій етнічний, своя етнічна абетка, своє етнічне письмо рутенія. Своя культура і душа. Своя культура і своя душа. На біса вам російське. Я цього не розумію. Ви хочете, ну, окей, із 2014 року всі розуміють, що таке пропаганда. Що російська пропаганда промивала всі мізки. Ну, не будемо конкретно заглублятися в це. Але люди, є такі люди, вони і зараз є, які кличуть «Росія, прийди». Чому ви не можете поїхати в Росію? Так. Ну, взагалі, це, знаєте, я краще соберу зараз кошти, ну, не на автомобіль, а на білети в Москву. До Москви. Ясне, ясне, пані пошти, до Москви. Будь ласка, я навіть, добре, я не буду збирати. Ми купимо той автомобіль на збирані гроші. Я свої кошти виділю і буду відправляти по одному людей. Просто зробіть таку програму. Чому, прекрасна чому ми потрібні, чому ми повинні кудись тікати із своєї землі, щоб захистити життя, а ті люди сидять, ой, наконец-то, скоро прийде Путін і буде все хорошо. До речі, була одна така людинка у нас, може вона є до сих пір. В Охтирці? В Охтирці. У мене там на райончику. Я приїжджала в березні місяці додому і мені розказують, що є така там людинка, живе, розказує, зараз прийде Росія, я чекаю на путь, я жду на Путіна, Росія прийде, і буде все клас. От війська не введуть, і буде все клас. Це якийсь чоловік. І я сказала, що треба їх здавати на поліцію. Ну і я, ну, якби я знала людей, які знають людей, так що ближче, не просто на поліцію, так, ну, поліцію знають. Я позвонила тому своєму знайомому, він позвонив знайомому, і до них приїхала все одно поліція. В кінцевому результаті приїхала поліція, скинули все на сусідню вражду, у сусідів всіх попитали про цього дядька. На сусідню вражду скинули це все, але передали дані на СБУ. Через якийсь час мені відтелефоновує жіночка, яка мені, якби, закинула цю удочку на цього дядька. Каже, чим же закінчилося все? Приїжджали до нього СБУ. У нього в телеграмі були всі російські канали в телефоні. Портрет Путіна. Портрет Путіна висів. Надіюсь, що в туалеті. Потім на телевізорі підключені російські канали. Тобто він просто був всередині, ну, якби, всередині їхньої пропаганди. І був суд. Йому дали 3 роки условно, якби, так? Умовно, так. А якщо із можливими перевірками, якби, коли вони захочуть, тоді вони можуть приїхати перевірити. Якщо, ну, вони публікували ті всі канали, все то зрозуміло. Але якщо вони приїдуть і щось буде, якби, в тому напрямку якісь такі натяки, то вони його посадять. Це моя заслуга. Я дуже горжусь цим. Що я майже посадила людинку. І ще в мене є... Звучить. І ще в мене... Ну, людинку. Яку людинку? То таке ото. Тут просто справа в тому, що, мабуть, потрібно було б тобі сказати, що війна для тебе – це особисте горе. Угу. Це не просто так, що ти хочеш когось посадити, а у тебе є власний біль, з яким тобі довелося зіткнутися.
І не можна бути осторонь, якщо війна зачіпає тебе особисто. Це так. Це правда. Перший день війни я їхала вже у Львів. У нас в сім'ї троє дітей, ми всі виїхали у Львів, а батьки залишились в Охтирці. І в першій стичці із російськими військовими на маршалі, на виїзді, там підрозділ мого, ну як підрозділ, там кілька осіб, в тому числі з моїм батьком, вони зупинили цю, якби цей, взяли на себе цей перший удар. І тата трофейний був, до речі, там Тайфун, що, ну, це автомобіль такий броньований, величезний. То, ну, їде просто на них, вони без нічого стоять, тата муха, автомат і все. Ну, без ніякої екіпіровки. Але вони зупинили той Тайфун, і ті орки, які були в машині, вони поубігали в ліс, і наші, ну, батальйон, підрозділ, хлопці, ну, там декілька осіб, вони пішли у ліс, і тата взяли в полон і там вбили. І ми шукали дуже довго тата, і це було 3 березня, взяли в полон одного з тих осіб, які тоді були біля тата, саме з іншої сторони, ворогів, і він показав, де він знаходиться. І його тільки через багато днів вдалося знайти. І тому, якби наша сім'я і раніше, з 14-15 рік, активно, мої батьки займалися волонтерством, тому зараз всі мої дії, всі дії мого чоловіка, сестри, брата, мами, всі дії нашого оточення, наших фондів, з якими ми співпрацюємо, ну, просто всіх людей, то я це сприймаю, що це йде якби в сторону, не то, щоб, ні, це йде просто в його ім'я. Отак. Що я і так би робила це 100%, бо в мене є потенціал до цього, в мене є якісь ідеї, що як би допомагати, я хочу це робити, але коли це, ну, це трапилось, на жаль, і я просто роблю всі свої дії в ім'я його. Тому, можливо, це і третій пункт до моєї мотивації, який раніше ми обдивляли, ну, я називала. Так. Тому ми мусимо пам'ятати про такі жертви і про всіх наших захисників і захисниць, і бути їм дуже вдячними за їхню роботу важку. Вони кожного дня стоять на захисті нашої країни. І такі люди, як ти, Інна, які займаються волонтерством, допомагають і військовим, і нашим громадянам, в цьому наша єдність, в цьому наша сила. Тому потрібно, не можна про це забувати. І я сподіваюся, що все-таки, коли закінчиться війна, то ми прийдемо до того рівня суспільства, якого ми заслуговуємо. І після цього подкасту, я надію, що кожна людина, яка це дивиться, заведе будильник на 9 ранку кожного дня о 9 ранку хвилина мовчання. У нашій родині це 100% кожного дня. Ти в дорозі їдеш, ти сидиш, їсиш, ти просто відкладаєш всі справи, хвилина мовчання. Без різниці. У тебе хтось із родини чи з близьких загинув, чи ти сидиш в безпечному місці, чи ти за кордоном. 9 ранку по Україні хвилина мовчання. У нас навіть в магазині припиняють на хвилину роботу. Всі. Бо це святе. Це те, заради чого, дякуючи чому, ми можемо зараз нормально функціонувати і нормально жити, старатись нормально жити. Так. Думки на майбутнє. Допомагати. Після перемоги поїхати в Ялту. Я в Ялті була. І депортувати звідти всіх росіян. Ох.
по залишкам того мосту, бо на катерах, на лодках, хай як хочуть, руками пливуть, ну, взагалі, просто вручну, брасом, хай впливають. Угу. О, до речі, останнє, коли я була на інтерв'ю, це ж в польському радіо, то мене подруга запитала, каже, і це я запитую у всіх під кінець нашого інтерв'ю, як ти бачиш, яку ти бачиш Україну після перемоги? От я у вас хочу запитати. Яку ти бачиш Україну після перемоги? Мене вже запитували це запитання раніше. А. Ну, все рівно думки якби змінюються, але основний фон залишається одним і тим самим. Я бачу її як дуже потужну державу із свідомим народом. Люди, які будуть щиріші, добріші, будуть ставити більше лайків, ніж дизлайків. Молодь, яка буде виїжджати за кордон, там навчатися, працювати який час і повертатися назад для того, щоб привозити лише найкращий досвід. Лише найкращий досвід і запроваджувати тут всі ці прекрасні ідеї і думки, власне, так само, як зробив я. Ігор? Ну, особисто я бачу, це, по-перше, щоб була карта такою, як я, коли навчався в школі у формі дракона. Це саме... Я думав, то лошадка. Ну. Я думав, акула. Це саме перша причина, а друга, ну, і похідна від неї, щоб максимально забарикодуватись від Росії, щоб от ні культура, ні, ніякого взагалі впливу не було на нашу країну. Тобто ми далі формувалися як країна взагалі інша. От, наприклад, як ми жили в 90-х, була Україна і були поляки. Ніхто не знав, що там за поляки, хоча вони під боком були. Так само от ми повинні не знати навіть взагалі, що там відбувається. Хай чим хочуть, займаються, хай розвивають там чи не розвивають. Взагалі пофіг. Типу, от, взагалі ми як стіна кам'яна. А третє, щоб змінилася не просто Україна, щоб знали, що ми такою ціною, а змінилася свідомість людей в плані ми не повинні красти, ми не повинні брехати. Тобто свідомість людини, яка, от як кажуть Верховна Рада, що там багато хто крадуть, але проблема не в тому, що вони крадуть, а в тому, що якщо замінити їх на інших, буде те ж саме. Щоб країна була в розумінні свідомою, що ми повинні працювати, і тоді в нас буде ефект, а не знайти способи для свого власного збагачення. І коли ми будемо так думати, то ми зможемо здобути свій власний фонд, культуру зберегти і рухатись в майбутнє як одна єдина країна з могутньою історією. Національне відродження. Це дуже гарно. Це дуже гарна відповідь, правда. Мене коли спитали, як я бачу, яку я бачу Україну після перемоги, я сказала, без росіян. Дякую. До речі, кстати, новина гарна є. Після того, не знаю, правда чи ні, але після того, як росіяни відступили з Херсону, у Міхалкова 2 інфаркти було. Це дуже гарна новина. Більше Міхал-Оскарів ніхто не буде отримувати. Тож, дуже дякуємо тобі, Інна, за сьогоднішній вечір. Дуже приємно було поспілкуватися із таким прекрасним волонтером, який піклується про нашу державу, піклується про наших хлопців і дівчат на передовій. Дуже тобі дякуємо. Вам дякую за запрошення. Дякую. Блінок. Блінок? Та я взагалі хотіла сказати, що ти сказала волонтеркою, бо я за фемінітиви. Так. Ти сказала волонтером. Він кожен раз, до речі, на подкасті такий каже, ти поет, поетеса фемінітиви. Я ні разу не забувала. А, ні, а мене волонтером назвав, я б що волонтерка. Ну, ладно, я вибачу. Точно, так. Але, да. Але це приватні картки. Це люди, я не вмію робити нормальні отчоти. Це люди, які просто віддають. Угу. Отак. Ми всіх запрошуємо долучатися і донатити Інні на її рахунки, там, де вона збирає кошти для того, щоб привозити машини для хлопців на передовій. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся. Якщо будете донатити, то ми станемо ближче до НАТО. Що? Оце так каламбур. Також підписуйтесь на наш канал Ахтирського молодіжного центру, YouTube, на мій Instagram. Facebook, Instagram Інни. Всі посилання будуть в описі до відео. Отут. Зараз квіточка виросте. Тут
квіточка лес виросла. До влади вже скільки претензій було, що я думаю, він вже не буде таким займатися. Просто майте якусь уяву. Майте уяву, тут виросла квіточка. Ніхто ж не дивиться. Нічого, я дивилась 10 хвилин. Все нормально. Ну, коли ти не став? Ігор, уже перший пункт виконався. Люди, які кажуть правду. Вже. До речі, мене за це тільки і люблять, мені кажеться. Що я їх буду дуже щира чересчур. Я от, якщо мені щось не подобається, то я одразу це кажу. Це була б моя подруга, вам кажу. Паш, мені здається, ну це взагалі неправда, але я просто щас кажу. Мені здається, що твоя шапка не підходить тобі сьогодні. Я йому скажу, а не так, щоб прибув. Ну, така, ходити з ним. Фраза щирої українець, яка звучить по-новому. Або у тебе щось в зубки застряло. Давайте я покажу, як. Включила йому фронтальну камеру або їй. І все. Ну, просто, що я одразу кажу людині, я просто не люблю недосказаностей. Що якби люди такі в підвішеному стані, і, ой, якщо я скажу, то я обіжу. Я обіжу себе, якщо я не скажу. Отак. Я просто так напряму рубаю. А, і отсіюються люди ті, яких це обіжає. Значить, вони просто не мої люди. Не такі мощні, емоційні, як я. Чесно, справедливо. Правильно. Я ж вам сьогодні сказала одразу, що мені здається, що мене подвинуть отак столи. Це одразу, ну, якби не те, що я буду. Так, у нас подкаст, але вони будуть боком сидіти, мені не сподобається картинка. І я, ладно, промовчу. Але я вам одразу сказала, що столи треба подвинути. Ну ви вже там дивіться, як у вас вийде. Але на майбутнє столи треба подвинути. Ми, до речі, займаємося пошуком спонсорів. І нам було б дуже непогано отримати камеру, бо нам потрібна камера для зйомок, тому... А така людина сидить і дивиться, думає, на що ж ви тоді знімаєте, якщо вам камера? Дякуючи тому, що цей підкаст був такий цікавий, і багато людей подивилися цей випуск, 100% знайдеться якийсь спонсор, який захоче дати свою камеру, і будуть набагато якісніші підкасти. Пивоваров хай дає. Пивоваров топ! Я обожаю Пивоваров. До речі... Чи гарна кава в Геннадія Парахні? Я не знаю, откуда вам не знати. У мене в магазині продається теж хороша. А от блінку, який ми сьогодні... каву, яку ми сьогодні п'ємо з блінка, вона просто супер. До речі, якщо я так вилью, поліція вода, тут нема кави. А тут кава є. Недавно була така ситуація, коли я брала гуманітарку у досить відомого волонтера в Охтирці. І він просив зі мною сфотографуватися, але я сказав, що я не публічна особа. Насправді так і є. Просто що я на своїй сторінці все показую, а якби десь в іншому напрямку я не виходжу. А сьогодні виявилось так, що я тут у вас сама не публічна особа в Охтирці. Доброго дня на самому популярному подкасті в цьому місці. Це тільки тому, що я хочу підтримати цей молодий і потенційний проект. А не тому, що я хочу розпіаритися. Ну, це теж. Дуже, і, до речі, дуже дякуємо тобі за те, що ти реально доєдналася. Ми молодці. Так. В мене єдине питання, яке дуже сильно хвилює. Цей волонтер часом не зв'язаний з фондом Сергія Притули? Я не знаю. Я не заходжу на його сторінку. Одного разу просипаюсь утром, повертаю голову з подушки, він знімає, дивлюсь, прямий ефір веде, думаю. Там уже люди щось коментять. Ой, ви про кого взагалі? Ні, ну, до речі, є одна історія, я пам'ятаю, Кнежу ми дорисовуємо, от осталось буквально метр на метр, там, типу, этот, щоб сфоткати і виложити. І, типу, обід був, що вишка виїхала, типу, і там, ну, реально чуть-чуть осталось. Я заходжу в Фейсбук, і фотка Геннадія Парахні з недопалюваним куском. Думаю, ну... Частина номер 6. Ну, в нього життя онлайн, правда. Як мені здається, він просто все позиціонує. Можливо, це з якоїсь сторони правильно, можливо, неправильно. Я стараюся у себе на сторінці викладати тільки по факту. Зараз якихось смішинок я не викладаю, як було це до війни мої походеньки в лісі з собакою. Але взагалі, ну, наприклад, чим більше він викладає, тим більше людей до нього звертаються, так, приносять. Так, це правда. Це я правда. Навіть калину до нього недавно привозив. Він до мене підійшов. На аукціон? Мені здається, що я її забрала вчора. Каже, так, ти можеш дістати швидко і дуже багато калини. Кажу, в якому сенсі? Ну, ти ж зараз в Кириківці мешкаєш. Кажу, так. Це ж село, там же калини обірватися. Да, да. Я так кажу, Гена, чесно, ти собі не сильно
не сильно уявляєш. Не сильно з вас конспіратори ніякі. Можна ж запікати. А Єна – це не справжнє ім'я. Ми його придумали. Це, знаєте, замість Єни – генератор. Генератор. Що, все? Ось така точка. Ми запускаємо аукціон. Чашка. 500 до речі, гривень стартова ціна. У мене є такий тубус от якоїсь імпортної мухи. Я заходьте на мою стару сторінку. Я скоро її розіграю. А, до речі, прикольчик був. Ми передавали з Америки зарядки на джавеліни. Перші дві неділі. Нас питають, ми питаємо, що вам надо? Вони такі, нам зарядка на джавелін. Хорошо. І ми з Америки заказали йому і привезли зарядку на джавелін. А ще одна штука, за яку я дуже сильно горжусь, це якось я хотіла сказати, але щось воно вибилось. Я перевозила Мавіка через кордон, ці ж квадрокоптери. Mm-hmm. І наш благодійний фонд у Львові одразу робить на них скидувальні механізми, ну, якби там комплектації. І з мого є таке розпространене відео. До речі, ти скину, і ти должен його будеш закинути. Прямо зараз. Є відео там, де скидають гранатку, і випадає в люк у машину. Ото з мого Мавіка. Моїми руками. Ти відео гуляєш по інтернету? Да. А, ну я бачу. Саме розпространене воно. Воно в один момент було, що це кинули і ще збили із з Баріков збили пару яхт десь в Чорному морі. Ото воно в один період десь було, два відео. І я така, ну моїми руками казати вбили. О, оце жирна точка.